Доброго дня, шановні колеги, шановні депутати. З 64 обраних депутатів районної ради на засіданні присутні 45 депутатів, інші відсутні з різних причин. Депутатський кворум є, отож дозвольте розпочати роботу 20-ї позачергової сесії районної ради. Ніколи так не було на сесії, аби було стільки багато людей, і причому ці люди прийшли незапрошені. Відповідно до регламенту роботи районної ради, на сесію запрошуються керівники управлінь та відділів районної державної адміністрації. Михайло Петрович, скажіть мені, будь ласка, у цих людей, які всю адміністрацію зігнали, немає роботи чи що? Ну ви їх запросили, я просто не можу зрозуміти. Ми не запрошували сільських голів, тому що це питання розглядається виключно районного значення, центру, створення центру первинної санітарної медицини. Знову ж таки, мені сільські голови кажуть, Юрій Юрійович Продан обдзвонює. Відколи Юрій Юрійович Продан скликає на сесію депутатів? Я вам задаю питання, будь ласка. Ставте питання, я можу відповісти. Відповідайте. Мене, як керівника і керівників структурних підрозділів, вона не повністю влаштовує стан підготовки моїх працівників до сесії. Їхні звітування, звіти, які надходять до комісії по звітуванню по тим програмам, по яким вони повинні звітувати. В зв'язку з цим я дав доручення, щоб всі керівники були на сесії, бачили, вчилися і будемо працювати, як виконком, як Вікторович, для районної ради. Дякую за пояснення, хоча я думаю, що тут друга є причина, але сесія проводиться відкрито, і тому будь-який громадянин має повне право бути присутнім на сесії. Я би хотів оголосити хвилину мовчання за жертвами, які померли на вулиці Грушевського, які померли в лікарні, які померли вдома, які померли від рук злочинного режиму сьогоднішнього правлячого в Україні. Так, шановні депутати, перед розглядом депутатських запитів дозвольте зачитати повідомлення депутатам. Голові Виноградівської районної ради Любіму Олегу Вікторовичу, депутату районної ради Бесага Василя Васильовича. Повідомляю вас про свій вихід з фракції партії регіонів. Бесага Василь Васильович. Це ще не все. Тільки що мені голова фракції партії регіонів приніс інше повідомлення. Я його зачитаю. Голові районної ради Любіму Олегу Вікторовичу, депутата районної ради Бесага Василя Васильовича. Повідомляю про відкликання повідомлення про вихід з фракції партії регіонів Виноградівського району в зв'язку з порушенням статті 109 регламенту Виноградівської районної ради. Разом з цим повідомляю про складання з себе повноважень депутата Виноградівської районної ради 6-го скликання. Та прошу прийняти відповідне рішення районної ради. Тільки що це мені приніс голова фракції. Можна вам запитання? Риторичне. Микола Михайлович, невже ви всіх нас вважаєте якимось ідіотами чи дураками? Шановні, ви дайте відповідь, просто на це питання не виступаю. Шановні присутні, людина має право, він як громадянин має право то писати, що він думає. Натиснули. А вас, Олег Вікторович, додержуйтеся 61 статті регламенту, не коментуйте. Ви поки що голова районної ради, не голова фракції. Я вас прошу, не коментуйте заяву людини. Я вас дякую. Прошу. Шановні депутати, вчора Василь Васильович мені перезвонив. І він мені сказав, що до нього прийшли люди, і він написав заяву під тиском. Я мав вчора розмову з Василем Васильовичем, спеціально мав розмову, і я поїхав до нього. Я вас не перебивав, будь ласка. Я поїхав до Василя Васильовича, і щоб запитати, чи він самостійно написав цю заяву, чи не було тиску, чи не було якихось, нема відхилення. Вчора в обід ще не було. Вечором Василь Васильович мені перезвонив і сказав, що було. Шановні депутати, я офіційно звертаюся через сесію до працівників прокуратури, міліції, щоб розслідували цей випадок як тиск на депутата районної ради. Крім того, будь ласка, я вам дам слово пізніше. Крім того, тільки що зайшов на сесію депутат Шергій, таким чином нас уже 47 чоловік.
Я зачитаю депутатські запити і надам йому слово. Будьте добрі. Ви надаєте слово і головуючий. Шановні депутати, зараз знову порушується право. Я обіцяв, що надам слово після того, коли зачитаю депутатські запити і відповіді на депутатські запити. Будь ласка, сядьте. Шановні колеги, будь ласка, я по заяві Пісаги Василь Васильовича. Значить, я вчора мав змову особисто я з Василь Васильовичем, оскільки порушено регламент порядку входу-виходу депутата у фракції, то в регламенті в нас прописано. Я мав з ним розмову, він каже, він зайнята людина, він сьогодні не міг прийти на сесію, і в нього є бажання вийти з припинити свої повноваження як депутата районної ради. На сьогодні припинитися. От він подав вчора заяву. Шановні депутати, ви бачите, наскільки головуючому підчиняється партія регіонів і заступник від партії регіонів, які до сьогоднішнього дня навіть не розмовляють з головою районної ради. Ну, можна говорити далі багато що. Шановні депутати, під час міжсесійний період знайшла ціла ряд відповідей на депутатські запити. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, і прошу проголосувати. Проти? Утримуємося. Рішення прийнято. У кого є ще питання? Будь ласка, виступайте. Я знаю, що згідно регламенту голова районної адміністрації не може на пленарному засіданні внести питання порядку денного бюджету. Але цей документ, шановні депутати, є виключно економічним документом. Там нема жодної коми політичної. І формується на базі формульного підходу до визначення коштів по освіті, медицині, культурі і соціального захисту. Я прошу ці всі питання вільних лишків, щоб ви розуміли, і фінансування програм, це буде розподілятися на іншій сесії. Я прошу депутатів винести питання перед головою районної ради і сесією районної ради про включення питання бюджету на сьогоднішній розгляд. Дякую. Михайло Петрович, я вам мушу відповісти, що відповідно до бюджетного кодексу, я з питанням про бюджет маю поставити на протязі 2 тижнів після прийняття бюджету. Бюджет був прийнятий 16-го. Але разом з тим є закон про доступ до публічної інформації, яким я зобов'язаний проєкт рішення, тим більше такого рішення, як про бюджет, вивішити на сайті районної ради за 20 днів до проведення сесії. Крім того, є закон про місцеве самоврядування, який зобов'язує мене такі питання, як бюджет, оприлюднювати у газеті розпорядженням на черговій сесії. Тому питання, коли буде проведена сесія по бюджетному, вивчається юристами і буде, повірте мені, у законних порядках і в законних нормах. Друге питання, що стосується бюджету, шановні депутати, є дуже багато питань, тому що до мене прийшов цей бюджет тільки 28 числа. І буквально вчора, цілий день, позавчора я вивчав цей бюджет, є дуже багато питань. Вивчали ми це питання із деякими депутатами, в тому числі із головою бюджетної комісії. І всі прийшли до висновку, що поки не було бюджетної комісії, доки не було погоджувальної ради, яка створена рішенням сесії по бюджету, це питання недоцільно виносити на порядок денний. Ось така вам відповідь. Шановні колеги, як на мою думку, ми зібрали позачергову сесію не по дуже важливих питаннях. Як на мою думку, я скажу чого. Не є то життєво необхідність створення положення про санітарно-медичний центр. Не є остальне положення. На сьогоднішній день, на мою думку, саме важливе – це суспільно-політична ситуація України. Гинуть люди, викрадають людей, вбивають людей. На мою думку, наприклад, дуже важливо, що буквально в ту неділю виходить 1000 людей на вулицю Виноградової. Оце є необхідно життєві моменти, які має вирішувати районна рада і має на то реагувати все керівництво району, Виноградівського району. Наприклад, мені дуже важливо, чому 1000 людей на вулиці, нема ні одного чиновника Виноградівської райдержадміністрації на площі. Люди вимагають, треба цікавитися їхніми вимогами і йти на зустріч.
Нас ми дійшли до того, що якби 2 місяці йшли керівники якісь нашої держави на зустріч, може би не було вбивств, викрадень. Ми створюємо медичні центри чи там положення і хочемо якогось чиновника знову призначити на службу. Коли на рівні держави медичні пункти первинної допомоги Беркутом знищуються, ще такого війну навіть не було, а вони сьогодні знищують. Розумієте, ми, наприклад, гнемо через коліно людей, які добровільно пишуть одну заяву, сьогодні дуже приклад, а зразу приносять другу заяву. Ми ж бачимо, що робиться в державі. Петро Іванович, будь ласка. Закінчую. Без налагодження ситуації в державі все інше, то є дрібниця. Тому я наголошую і прошу Олега Вікторовича поставити на голосування в порядок денний про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Першим, розглянути першим це питання. Дякую. Поважаю. Кого ще є до порядку денного? Немає. Є пропозиція про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання включити в порядок денного? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Я дуже згідний, щоб це були не просто слова, ми завжди кажемо, треба йти на зустріч один другому. Якщо якби ми йшли один зустріч на один другому, не було тої політичної ситуації, яка склалася сьогодні, на сьогодні в Україні. Мало того, не лише, щоб це були пусті слова, а наповнення чимсь. Бачите, на державному рівні вже є вбивства, кровопролиття, викрадення людей. На районному рівні вже є погрози на вбивство. Це тут з трибуни районної ради було оприлюднено. Заключається біда в тому, що нема реагування. Якби це було реагування зразу і миттєво, такого би, я надіюсь, не було би і в нашій державі. Я хотів би наголосити тим людям, які не хотіли голосувати, мало того не хотіли голосувати, вони хотіли таємно голосувати, не хотіли поіменно голосувати. Коли місяць назад, я не пам'ятаю приблизно, сесія в нас була, коли ми настоювали, що щоб злагодити ту ситуацію, не було вбивств, кровопролиття, треба уряд відправити відставку. Не сталося такого. Я розумію, що ви вже сьогодні согласні голосувати за уряд відставку. Ну я розумію, що вже ситуація помінялася. Просто вже люди на то не підуть. Люди не згідні в Києві, на Майдані цим задовольнитися. На сьогоднішній день, на мою думку, слідуючи, це вже відставку президента. Воно буде. Якщо ви в цьому хоч капельки сумніваєтеся, то я вам хочу сказати, буде, бо за всю історію, за будь-яку історію, народ ще ніхто не переміг. Просто час. Чи сьогодні, чи через 5 років, чи через 10 років, і скільки життів ще забере ця влада. А то, що народ переможе, сумніву вже нема. Тому що народ то ми з вами теж. Народ то ми з вами. І то, що хтось хоче обманом щось зробити, абсолютно не буде, бо люди наші вже цього не дозволять зробити. Я закликаю і хотів би зачитати звернення, якщо хтось хоче під цим проголосувати, буде добре, якщо не захоче проголосувати, там буде на столі депреса звернення і підписи свої поставити. Майже 4 роки ви перебуваєте на посаді президента України. Впродовж цього часу ситуація в економічній, політичній, соціальній, фінансовій сферах стала просто катастрофічною. Україна перебуває на межі колапсу. В країні практично знищено місцеве самоврядування, міста перетворені на банкрутів. Вони не можуть використовувати навіть власні гроші, оскільки їх фінанси узурповані казначейством. Ви ж самі під час свого президентства здійснили ревізію Конституції України і фактично узурпували владу. Україна доведена вами до руїни та банкрутства. Ми вже не в змозі обслуговувати свої зовнішні зобов'язання. Для того, щоб їх обслуговувати, беруться нові позики. За час вашого президентства демократія в країні згорнулася згортається загрозливими темпами. Відбувається встановлення політичної диктатури, розправи над політичними суперниками. Останньою крапленою стали події, які відбулися в ніч з 29 на 30 листопада та продовжуються до сьогодні. Протизаконні акції силових відомств України, побиття, викрадення, катування, арешти, вбивства не може розцінюватися по-іншому, як ескалація насильства та порушення європейських стандартів. Вікторе Федоровичу, саме ви, як президент, несете повну відповідальність за все, що відбувається в країні. Очевидно, що ви не справилися з цією довірою, яку виявив вам народ України.
Тому настав час, коли ви повинні тверезо оцінити ситуацію, оскільки ваше перебування при владі призводить до неспроможності подальшого функціонування держави, до зникнення України. Виходячи із вищезгаданого, вимагаємо взяти на себе повну відповідальність за дії і піти у відставку для мирного врегулювання кризи. Хотів звернутися до депутатів партії регіонів. То, що зробив Василь Васильович, то поступок майже треба шанувати. Я би звернувся до вас. Кров вбитих людей на ваших руках. Ви можете зробити то, що зробив Василь Васильович. Написати заяви і піти. І тоді громада Виноградівського району буде вас шанувати. Ця партія регіонів – це не партія, це бандитське угрупування. Я би хотів, щоб Володимир Іванович, я вам мушу зробити зауваження. Ми обговорюємо політичну суспільну ситуацію України, а ми не обговорюємо зараз депутатів партії регіонів. Ви можете закликати, але давайте більше. Я закликаю вас поступити так само, як поступив Василь Васильович, і це буде розумний вчинок. Дякую вам дуже гарно. Дякую. Слово просить Лисицький Михайло Юрійович. Мені надзвичайно складно говорити, бо практично кожен із нас зараз переживає ті неспрості події, які відбуваються на Грушевську. Товариство, ми є всі люди нашого краю. Ми живемо тут, ми знаємо себе, ми знаємо все, що ми робимо. То, що ми говоримо, одна річ, але є друга річ, про яку знають усі, але не говорять про неї. Не можна так робити. Товариство, я вам ще раз нагадую, упродовж останніх років дуже інтенсивно в нас намагається впровадитися, узаконюватися кастовість у взаємостосунках. Ви розумієте, що це означає? Це означає, що одним можна все, а для других закон. Це означає, що ми тут у центрі Європи, ми з вами є тим об'єктом, де впроваджуються азіатські закони. Тому я би хотів, щоб ми були відповідальні. Ще раз наголошую, у нас з вами практично спільні ідеї, спільне майбутнє. І практично ми мусимо бути, ще раз наголошую, про те, що відповідальні. На що я ще хочу звернути вашу увагу особливо? Я би хотів, щоб ми собі чітко усвідомили. Є речі, які мають пояснення. Оці речі, які тепер є, які ми бачимо по телебаченню, коли набирають людей посторонніх і б'ють їх за те, що люди вимагати свої якісь мирним шляхом, мирні зібрання, значить це є наслідок того, що у нас тут на Закарпатті, коли йде процес виборчий, відбувається безпосередньо зацікавлення людей неграмотних, несвідомих. І відповідно оце, власне, у цього приходить у нас така ситуація, коли зараз людям складно, уявіть собі, людина освічена, має диплом, має знання, а разом з цим поступає, о, як обмежено. Не бачить завтра, що буде. І останнє, товариство. Я би хотів зараз звернутися особливу увагу на тих, до кого надзвичайно, кому надзвичайно важко, ще раз пояснюю, кому надзвичайно важко в своїх діях керуватися здоровим глуздом. Може бути надзвичайно складна ситуація. Ви подивіться, ми зараз тільки спонтанно прийшли люди сказати свою думку, що ми протестуємо. Якби був даний поштовх, було б дуже багато. Ну, погодьтеся ж, хай йому грець, ми з вами не Азія. Нам не треба того протистояння, яке існує, скажімо, у тих східних областях. Чи ви того не розумієте? Я далекий від того, щоб казати, хтось винуватий, хтось не винуватий. Я лише кличу вас до свідомості, до совісті. У нас є багато чого спільного. І якщо ми будемо відповідальними, і маючи відповідальність відповідну, є перспектива, що ми вирішимо ті питання, які нам бентежить кожного з нас. І останнє. Із релігійної точки зору, християнської моралі, яка є основою демократії, боятися гріх. Я б вам хотів казати про те, що ми є відповідальними за те, що відбувається по всіх обставинах. І тому, якщо зараз страх домінує вашим, керує вашими діями, я би хотів, щоб ви опам'яталися. Бо не знаємо, з чим граємося. Я би ще раз звертаюся до мужності, бо ще раз кажу, нас дуже багато чого об'єднує. Слава Україні! Добрий день, дорогі українці. І недобрий день всім тим, хто продовжує служити і підтримувати банду.
тих, хто проливає кров на Україні, вбиває і катує людей. Мене для вас негарна новина. Народ перемогти не можна. Український народ зараз намагаються провести в брід через ріку крови. Ми готові йти. Ми готові це робити. Ми будемо боротися, поки Україна не стане вільною, справжньою, гідною державою. Поки ми не очистимося від тої страшної зарази, якої нажили. Я прочитав в інтернеті один коментар. Там пише чоловік один. На російській мові пише. Я передам зміст того, що там було написано. Приблизно так. Стійте, дурні, мерзніть на Майдані. Стійте, боріться, вмирайте, проливайте кров. А я буду сидіти вдома, дивитися по телевізору, працювати собі. Я чесний чоловік, а ви всі ідіоти. Працюйте, ви, може, навіть переможете. І ви побудуєте пам'ятники своїм героям, своїм жертвам. І я вдень прийду і поставлю квіточку біля того пам'ятника. Мені буде добре, і я вам подякую. Але я вночі буду все робити для того, аби вас не було. Я буду продовжувати з вами боротися, тому що я вас ненавиджу. Я знаю, що ми переможемо. Український народ точно переможе. І я знаю, що багато хто спробується потім примазатися до цієї перемоги. Я це знаю, бо так вже було. Але кажу вам як священник. Всі ті, хто зараз продовжує тайно або явно вбивати або сприяти вбивцям з тих чи інших своїх інтересів чи свого страху, на них впаде кара. Буде рак, будуть інші страшні хвороби. Бог ніколи не залишає без відповіді крові мучеників. Почитайте це в Євангелії. Тому прошу, спам'ятайтеся. Бог милосердний. Покайтеся по-справжньому. З ними вже йти далі не можна. Вони втратили все. Все людське вони втратили. Повертайтеся до народу. Народ України – це гідний народ. Це християнський народ. Це добрий народ. Слава Україні! День, шановні депутати, шановні запрошені. Я, чесно кажучи, дуже зараз переживаю і довго думав, чи вийти на цю трибуну, сказати свою думку, чи не вийти. В чому мене і нас звинувачують як депутатів чи як членів партії регіонів? Я би хотів, хоча б, щоб хоч хтось сказав, чим я не устраюю вас, як районний депутат.
За цю каденцію я би хотів, щоб ви, депутати, сказали, прозвітувалися, я свій звіт здам як депутат, і я можу показати не на словах, а на ділі, що зроблено районним депутатом Дубаком. Я буду зараз говорити тільки за себе. Чого я маю вийти із фракції партії регіонів? Поясніть мені, чого? Я, хтось може мені зараз сказати, що я участвував у тих бандитських розборках і розгонах? Чим я підтримував їх? Фінансово? Чого пан Любимов їздити з машинами, роздає листовки, щоб мені попортити бізнес? І тим самим поїхали в Королеву машину, роздали, вернулися і сіли до мене з тих майданівців у кафе пити кофе. Підбурили народ, а самі прийшли, сіли в кафе. Пане Паленкаш, я хочу вас звідати. Так, відповісти вам. Так, ви мені, я вас, ні. Я вам просто. Майдан, послухайте, ви що думаєте, що лише у вас є своя думка? А у мене не має бути, ви що хочете? Може, у вашу партію зараз вступити не хочете? Не дай Боже. Дайте мені, чи що? Не дай Боже. А чим? Чим? Ви мені скажіть, чим ви кращі? Чим ви можете себе похвалити як людина, чи що? Що ви? Крім того, ви думаєте, якщо ви подержали цей плакат, ви далі не будете брати взятки, які ви берете як лікар? Я ще раз вам наголошую. Дальше. Я ще одно хочу вам усім нагадати. Зараз пролунали в сторону президента критика. І я так зрозумів, що в принципі саме винуватий в цій всій ситуації президент. 100%. Браво. А я вам хочу нагадати, шановні, а давайте згадаємо, хто голосував за того президента, хто робив агітацію? Єдиний центр і сам Олег Вікторович. Сказати вам, у які фірми він ходив? У яку фірму він ходив? Райенерго у нас у Виноградові. Він, Олег Вікторович, були ви там? Чи привезти вам людей? Як ви тоді сказали, що ситуація така, що є команда, так треба голосувати і все. А ви нас зараз, партію регіонів, звинувачуєте в тому, що наш президент поганий? Давайте, я ще раз кажу, якщо питання стоїть так, що я, Довбак, поганий, як депутат, я виходжу із фракції, складаю з себе повноваження, але ви такі ж самі відповідальні за того президента, за цю владу, як і я. Різниця лише знаєте, яка між нами? Ось я, як депутат, не достаю зарплату, а ви достаєте по 8 тисяч зарплати, Олег Вікторович. Давайте я складаю з себе повноваження, бо я агітував за цього президента. Ну ви теж агітували. Давайте. Ану. Шановні депутати, так як мене було згадано, я знову ж таки маю право і я своїм правом скористаюся на слово відповідь. Шановні і нешановні депутати, маніпуляції, шантаж, обман, викрадення, катування, вбивства. Оце все то, що на сьогоднішній день відрізняє, це сьогодні, на сьогоднішній день все то, що відрізняє провладну партію і саму владу в Україні. На превеликий жаль, оці події, які відбуваються наверху у Києві, тільки там набагато більш цинічній формі, набагато більш жорстокій формі, помаленьку спускається з кожним днем все більше і більше вниз. Шановний чи нешановний пане Довбак,
Хочу вам сказати, то, що ви зробили, ви молодець, робіть далі. Але чому ви не кажете, скільки ви забрали гравію з тисин? Незаконно. Чому ви не розказуєте, скільки вас працює на вашому підприємстві під Чорною Горою жодного незареєстрованого чоловіка? І ви ще кажете, скільки ви зробили? Та робіть! Ніхто вам не заважає, ніхто вам не заважав, ні вам, ні кожному підприємцеві помаранчевий, під час помаранчевого періоду, ніхто не заважав працювати. А тепер запитайте у підприємців, наскільки їх пресують, наскільки їх давлять, забирають бізнес. Говорити можна багато, говорити можна все. Але під кожним словом, який прочитав Петро Іванович, він мені дав то прочитати, я йому вернув просто тут на сцені, я підписуюсь під кожним словом. На сьогоднішній день в Україні одна людина відповідальна за все. Це і президент. Він відповідальний і за силовиків, він відповідальний і за всю економічну ситуацію, так як він назначає прем'єр-міністра, він назначає міністрів, він контролює їхню роботу. На сьогоднішній день він відповідальний і за політичну ситуацію. Він відповідає за здоров'я кожного з вас, кожного з нас, тому що він є президент. Він мав би бути як батько нації. Але на сьогоднішній день, на превеликий жаль, в медицині катастрофа, в освіті катастрофа. У нас у районі є такі дороги, де за 3 роки жодної лопати асфальту не було поставлено. Це і Черна, і Хижа, і Новоселиця, це і Вербовець, це і Пушкіново, це і Шаланки. І відповідальний за це саме президент, тому що він керує країною. Для того, щоб уникнути надалі ті всі провокації, які відбуваються у місті Києва, для того, щоб не було викрадень на вулицях Дніпропетровська, на Запоріжжю, в Донецьку, у Криму, де вже проснувся народ, де проснулися українці і стали підтримувати не за опозицію, не за Європу, а проти Януковича, то Янукович має зробити, як свідомий громадянин, один крок – подати у відставку. Якщо він цього не знає, ми повинні просто-напросто йому за це нагадати і порадити. Шановні, на вас зараз залежить так само відповідальність. Хто його знає? Якби місяць тому назад ви проголосували за відставку уряду, можливо, би десь до нас прислухалися. І місяць назад тому уряд відправив у відставку. І не було би подій на Грушевського, де загинули люди. Загинуло на сьогоднішній день 5 чи 6 чоловік. Інвалідами стали приблизно 20 чоловік. Поранено поверх 2 тисячі чоловік. Ну, цифра постійно міняється, але це просто напросто це говорить про те, що ми, якщо місяць назад стояли питання тільки про відставку Азарова, стоїть зараз питання про збереження країни. І для того, щоб ця країна була збережена, має понести відповідальність той, хто винуватий. А винуватий тут президент. І не треба тут говорити, що стосується агітації за президента чи не агітації. Так от я ніколи не агітував за президента. І ніколи я не голосував за нього. Я хочу бачити того чоловіка, який скаже, що от Любіму агітував. Да, я був у Райсільенерго, Райенерго, да, я був, я говорив з людьми. Ну, я сказав людям, люди, це є ваш вибір. Кого ви хочете, ви того вибираєте. І не треба тут зараз сміятися, тому що я знову кажу, пан Альошин, і маніпуляції, шантаж, і обман – це фірменна риса партії регіонів. І саме ви двоє, ви і депутат Гріга, ходите і колотите у фракції партії регіонів все то, щоб можна було тут вирішити і в сесійному залі, і поза сесійним залом. Але ви з вашими яструбинними такою бойцовською хваткою не допускаєте людей. Це не я сказав, це мені сказали ваші депутати. І тому, шановні депутати від партії регіонів, ви маєте зробити свій вибір. Не дивіться, будь ласка, ні на Любімова, ні на Довбака, ні на Альошина, ні на Грігу. Кожного у вас на совісті. Що ви будете робити? Як? Ви повинні тепер визначитися. Чи ви з тими людьми, які тут стоять, які стоять на Майдані, десятки тисяч, сотні тисяч людей, які йдуть на смерть заради того, щоб Україна жила, щоб Україна була кращою трошки, щоб не було диктатури. Чи ви з кучкою цих бандитів, яких захищають проплачені тітушки і бідні міліціонери, які виконують просто наказ? Ви повинні саме тепер зробити вибір. Рішення за вами. А люди, які є на вулиці, вони будуть дивитися, вони будуть аналізувати. І потім прийдуть до вас і скажуть, ти чоловік, чи вибач мені, я тобі руки не подам. Тому вибір за вами. Шановніші депутати, крім того, що Петро Іванович підготував список, звернення до поки що президента Віктора Януковича,
Я би хотів трошки доповнити це питання і поставити на голосування також звернення до Верховної Ради. Верховна Рада – це і також той орган, легітимний орган, який приймає рішення і який також відповідальний за долю України і за долю кожного українця. Відповідальний тим, що він приймає рішення, відповідальний тим, що він приймає закони і постанови. Я підготував звернення і пропоную прийняти і звернення до президента Януковича, і звернення до Верховної Ради. Ми, депутати Виноградівської районної ради Закарпатської області, обурені та надзвичайно стурбовані ситуацією, яка склалася в Україні у зв'язку з глибокою політичною та суспільною кризою. На наш погляд, це сталося через ряд серйозних прорахунків в зовнішній та внутрішній політиці уряду прем'єр-міністра Азарова. Ігнорування владою вимог мирних зібрань громадян та прийняття в неконституційний спосіб, без широкого обговорення в суспільстві Верховної Ради законів України, законів від 16 січня 2014 року, які безпосередньо обмежують права та свободи громадян України, призвело до напруги в суспільстві та активних дій протестувальників. Застосування правоохоронної системи, спеціальних підрозділів МВС «Беркут», інших воєнізованих формувань та кримінальних елементів для розгону, тиску, придушення та приниження прав і свобод громадян, невмотивоване використання ними сили та спеціальних засобів призвело до ескалації напруження. В результаті велика кількість громадян України отримала різної важкості тілесні ушкодження. Та найбільш страшним є те, що громадяни України гинуть під час протестів. Їх безжально вбивають. Це викликало в нас глибоке обурення та засудження. Виноградівський район є багатонаціональним краєм, де впродовж багатьох століть в мирі і злагоді живуть українці, угорці, румуни, роми та інші національності. Наш район межує з двома європейськими державами. Майже все населення нашого району підтримує євроінтеграцію і вкрай стурбоване ситуацією, що склалося. Нас турбує, що президент, Кабінет міністрів та Верховна Рада України надзвичайно повільно вживають заходи щодо вирішення конфлікту мирним шляхом. Тому заради миру та спокою нашій державі, збереження незалежності та соборності України, звертаємося з клопотанням прислухатися до думки депутатів районної ради та негайно вжити наступні кроки. Прийняти рішення про проведення дострокових президентських та парламентських виборів з метою зняття напруження в суспільстві. Повернення до парламентсько-президентської форми правління в Україні та ухвалення законодавчого акту для відновлення дії Конституції 2004 року. Проведення об'єктивного та всестороннього розслідування всіх фактів злочинних дій, як посадових осіб, представників правоохоронних органів, політичних діячів, так і інших осіб, причетних до скоєння злочинів та правопорушень. Четверте. Прийняття закону України про амністію, яким звільнити від покарання громадян, що брали участь в акціях протесту та не вчиняли тяжких злочинів без винесення будь-яких умов. П'яте. Прийняття необхідних державних програм, направлених на консолідацію суспільства, недопущення розколу держави, збереження єдності українського народу. Є пропозиція прийняти, крім того звернення, і таке звернення. І ще одне, шановні депутати від партії регіонів і їм співчуваючим. Я хочу сказати, що на мітингу, який відбувся, на вічі, який відбувся в неділю, дуже багато людей до мене підходили і казали, чому ти даєш йому слово, він був за Януковича. Чому ти даєш йому слово, він був за партію регіонів. Чому ти з ними спілкуєшся? Так я вам хочу всім сказати. Всі ми люди і всі ми помиляємося. І коли ми йдемо на вибори, йдемо голосувати за якусь людину чи за якусь політичну силу, ми щиро віримо, що це саме та політична сила, саме та людина, яка виведе з кризи державу, виведе з кризи народ і стане... І ми станемо трошки жити краще, трошки жити розумніше. Від помилок не застрахований ніхто, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Тому зараз звинувачити, що той був партії регіонів, чи той колись підтримував, ніхто не має права. І я кажу, молодець, Бесага Василь Васильович, що знайшов собі мужність написати заяву про вихід з фракції партії регіонів. Я дякую всім і ще раз закликаю, кожен робить вибір на свою совість. Дякую. Слава Україні! Шановні присутні, шановні колеги, я хотів би звернутися до вас з проханням це звернення, яке було зачитано тільки що Олегом Вікторовичем, доповнити, можливо, невеликою, але суттєвою
суттєвим доповненням, на мій погляд, це перевибори і місцевих органів влади. Я поясню свою позицію, чому. Люди вийшли на Майдан, виборюють своє право на вибір і на зміни в цій країні не за владу і не за опозицію, а можливо за нову систему координат, яка би надала можливість суспільству, яке вже, на мій погляд, давним-давно переросло цю нормативно-правову базу, яка в даний момент використовується, за якою ми зараз живемо. І люди вимагають докорінних змін. А докорінні зміни можуть бути проведені виключно в один спосіб. У спосіб перевиборів повністю всієї вертикалі влади. Тобто 100% перезагрузка. А що стосується вибору людей, це право кожного особисто. Те, що твориться зараз в країні, то є хаос, то є ситуація, яка вийшла за рамки правового поля, і в нормальних здорових головах воно не укладається, як воно могло дійти до такої межі. Але треба це все зупинити, і повне перезавантаження влади зверху донизу, я рахую, могло би це зробити. Я би вас дуже попросив моє доповнення до цього звернення проголосувати, включити, і таким чином ситуацію, можливо, це від нас і не залежить, але ми внесемо свою невеличку лепту у ті пропозиції, які будуть сходитися з різних кінців України. Тому що дійсно ситуація, що в економіці, що в політиці, вона дуже складна, вкрай складна. Порушення законодавства може відбутися по відношенню до будь-кого із нас. Тому повне перезавантаження влади, я рахую, було би доцільним. А народ зробить свій вибір, проведе відповідно через вибори люстрацію і дасть відповідь на ті виклики, які зараз народжуються в суспільстві. Дякую за те, що ви слухали. Шановні колеги, шановні присутні, дійсно, сьогодні в державі така ситуація, що я думаю, що кожен з тут присутніх, або і ті, кого тут немає, всі незадоволені тим, що сталося, що відбувається. Ми всі засуджуємо дії всіх тих, хто причетний до того. Це однозначно, і ці звернення, я думаю, всі підпишуть і готові руку підняти за те, щоб владу поміняти. Але я тільки хочу доповнити, якраз Емілович сказав те, що я був налаштований. От є пропозиція вийти з фракції регіонів. Нема питань, що то змінить корінно завтра тут у нас в районі? Партія є тут же при владі. Що додається один або два чоловіка, тут же при владі є. Я дуже багато прикладів міг би зараз навести, як вони голосували при дерибані цього ж бюджету, при покупці тих же об'єктів, які нікому не треба, за 700 тисяч, відірвавши від сіл. Шкода, що голови сіл дуже мовчать. 700 тисяч ми віддали за сарай, який до сьогодні стоїть. Ніхто не збирається там спортзал робити, і всі довольні. Це що робили? Це фракція ЄС підтримувала. Тому сьогодні був би найкращий приклад. Всім здати мандати, нехай до влади йде нова потужна молода сила і припинити ці дискусії. Всім! Я мушу сказати свою думку, тому що не тільки місцеві вибори. Місцеві вибори самі по собі нічого не дасть. Треба міняти саму систему. Треба міняти систему у тому, яка була адміністративно-територіальна реформа, яка передбачала ліквідацію районних державних адміністрацій, обласних державних адміністрацій, що було дійсно народовладдя, були місцеве самоврядування і було те, щоб кожен тут відповідав перед громадою, а не перед тим начальником, який його призначив з Києва. Тому місцеві вибори треба приймати разом із реформою, адміністративною реформою. Є пропозиція проголосувати зараз проект рішення
прийняти звернення до президента України та Верховної Ради за основу, потім проголосувати плюс місцеві вибори і потім проголосувати в цілому. Приймається так? Приймається. Районної ради про звернення до президента України та Верховної Ради України за основу прошу проголосувати. Порахуйте, вони всі голосують. Рішення прийнято. 33 голоси. Шановні депутати, ставлю на голосування поправку депутата Токача про внесення у звернення до Верховної Ради про проведення позачергових чи дострокових виборів у місцевих органів місцевого самоврядування. Хто за те, щоб внести цей пункт, прошу проголосувати. Серпневій сесії було прийнято рішення створити центр з 1 січня, але зобов'язано відділ охорони здоров'я протягом місяці подати документи у відповідності до положення і до того положення, яке видав Міністерство охорони здоров'я, до того наказу і примірного положення. На превеликий жаль, районна державна адміністрація прислала документи, яким не було враховані усі ті аспекти. Я як голова районної ради повернув на доопрацювання документи, і на превеликий жаль Михайло Петрович вирішив піти іншим шляхом. Він скликав комісію без голови районної ради, без юристів, без орговиків, і комісія прийняла рішення рекомендувати прийняти то положення. Трошки незаконно, трошки неправильно, але нехай вже буде. Крім того, коли йшло питання про обговорення це, буквально 4 дні тому назад чи 3 дні тому назад було скликано голів фракцій для узгодження проекту. І там було прийнято рішення, практично з усіма, крім партії регіонів, всі були за, крім партії регіонів, що прийняти положення, яким визначає відповідальним за це підприємство районну раду. Тобто районна рада створює, призначає керівника і районна рада керує цим підприємством, відповідно до закону про місцеве самоврядування. Тому вам на руки роздано, по суті, три положення. Перше положення – це є положення Міністерства охорони здоров'я. Друге положення – це є положення районної державної адміністрації. І третє положення – це є положення, яке розробив виконавчий апарат районної ради після переговорів з головами депутатських фракцій, після переговорів з більшою частиною сімейних лікарів, після того, коли були вивчені питання функціонування таких закладів у інших районах та інших областях. От таке питання. Я думаю, що тут вже всі для себе висновки зробили, хто як буде голосувати. Я думаю, що вже, будь ласка, виступайте. Шановні депутати районної ради, Олег Вікторович вже так увлекся, що вже готовий підмінити райдержадміністрацію, міністерство, частину охорони здоров'я, закон України про місцеві державні адміністрації,
і все повністю. Готовий голосувати так, як лише він хоче. Шановні депутати, так дійсно, я тут, за цією трибуною, літом просив вас про те, що створити центр з 1 січня і зобов'язався, що документи, які необхідні для підготовки і прийняття вами рішення, я підготую на протязі, фактично, в мене було півроку. На протязі цього півроку ми зверталися до, підготовили матеріали, направляли до голови районної ради для опрацювання. Я вам скажу, в чому проблема. Проблема в тому, що на сьогоднішній день особисто голова районної ради не бачить ролі відділу охорони здоров'я у загальній системі реалізації політики державної по охороні здоров'я. На жаль, я, готуючи це положення, я його практично особисто готував, щоб не було, і в мене була створена комісія по підготовці. І я не знаю, як на сьогоднішній день я повинен підготувати положення без урахування закону України про місцеві державні адміністрації, а саме 22 статтю, 6 пункт, де написано про роль райдержадміністрації у загальній системі, повинна організовувати охорону здоров'я, в тому числі і культуру освіти. Я не знаю, як мені обійти питання делегованих ваших повноважень, які надала районна рада, і які передбачені законом України про місцеве самоврядування в Україні. І відповідно, я, враховуючи ваші рекомендації, в тому числі, про те, що керівник повинен бути затверджений безпосередньо тут, у залі сесійному, враховуючи закони України, а я повинен, шановні депутати, так точно, як Олег Вікторович, так, який підготував положення, не маючи на то повноважень фактично, я нагадую всім посадовим особам про статтю 19 Конституції України, що посадова особа повинна лише діяти у відповідності, в межах і в спосіб, передбачений Конституцією, законами України і іншими нормативними актами. Так, я постарався викласти роль та місце відділу охорони здоров'я в цьому положенні і передбачив про те, що керівник повинен відповідати кваліфікаційним характеристикам. Ми спорили з Олегом Вікторовичем питання того, що як повинна подаватися кандидатура. Я не готовий говорити про це зараз, що кандидатуру, так же як і керівника школи, так як і головного лікаря, повинна подаватися в сесійному залі, тому що кандидатура повинна відповідати кваліфікаційним вимогам. І в тому положенні передбачено про те, що ця кандидатура погоджується і Департаментом охорони здоров'я, і на профільній комісії, де всі лікарі знаходяться. Роль та місце і участь асоціації головних лікарів я абсолютно не відкину. Це нормально. Це делегований, це колегіальний орган, який може підказати і направити, і організувати систему. Але я дуже прошу, шановні депутати, ну, по-перше, розумієте, як воно все складається? Сьогоднішня сесія фактично зібрав я. А президія, яка засідала, голову райдержадміністрації не запросили на цю президію для того, щоб свою позицію висказати. Не запросили і не запитали мене, коли готували другий проєкт положення. Основні засади і принципи у положенні збережені, шановні депутати. Якщо я не готовий на сьогоднішній день, можливо, я ще мало часу, фактично працюю в системі адміністрації, в системі управління району. Але я не готовий сьогодні, шановні депутати, в кожному букві, в кожному слові бачити політику. У мене трохи інакший склад ума. Я не можу говорити весь час про політику, коли вирішується виробниче питання. Якщо питання стоїть лише в кадровому призначенні, я готовий сідати за стіл переговорів з усіма фракціями, обговорювати це питання. Я готовий, я гнучкий у своїх діях, і я можу домовлятися з депутатом, але я не можу договорити, коли стоїть питання про сесію районної ради, виключно рішати за вашими плечима питання з голови районної ради, рахуватися з його позицією.
Я прошу депутатів в цьому положенні, що ви сьогодні навіть не приймаєте рішення. Так? Фактично мені центр, якби центр повинен бути для району. Ви всюди створили різними шляхами. Я до останнього, ми останній район, який йде тим шляхом, який передбачений, який націлюєте ви, районні депутати Пінорайської районної ради, і ставите мені задачі. Я йду шляхом затвердження положення в сесійній залі. Я йду шляхом затвердження керівника в сесійній залі, щоб ви його прийняли. Я не готовий йти так, як деякі голови райдержадміністрації пішли, призначили своє розпорядження. Я не хочу вас ігнорувати. Ну, я би не хотів, щоб це питання виносилося в рамку політичного. Я не готовий, щоб це питання вирішувалося одноособово лише із позиції одної людини. Дякую за увагу. Шановні депутати, так як було згадано мене, я також маю право на відповідь, я теж маю право виступити. Голова райдержадміністрації сказав, що це тільки моя позиція така. Це тільки я так хочу, я так приймав. Ну, це трошки неправда. По-перше, неправда за то, тому що коли Михайло Петрович, ви скликали комісію, яку очолює ваша підлегла, депутат районної ради, яка сидить у рядах партії регіонів, ви не покликали ні юриста, ні орговика, ні голову районної ради. Там був орговик. Орговик, який вам сказав, що ви робите неправильно, тому що порушена і процедура, і немає цих сам. Тому не треба говорити. І це питання, шановні депутати, мусолиться вже давним-давно. І якщо сказати щиро, відкрито, по щирості, цього центру нам взагалі не потрібно. Цей центр несе тільки погіршення якості надання медичних послуг. Хоча б через те, що головним лікарям амбулаторій і ФАПів понижається їхній статус і відповідно понижається їхня заробітна плата. Колись уже, десь 3 роки тому, була зроблена одна так звана реформа. Коли з сільських рад амбулаторії і ФАПи передали під районний бюджет у відання райдержадміністрації, під відання охорони здоров'я. Там сидять сільські голови, вони скажуть, що це добре? Ніхто не скаже, що це добре. Тому що всі ФАПи і амбулаторії всюди ходять і кричать, ми вже не живемо, ми животіємо, ми виживаємо. І це рішення, що тепер знову йде, це знову так само. Але якщо потрібно збирати і створювати центр через районну раду, то будьте добрі. Та тоді давайте будемо створювати його відповідно до закону про органи місцевого самоврядування. Що якщо колегіальний орган, рада, створює підприємство, то вона не має керувати. Якщо районна рада призначає керівника, то вона не має керувати. Якщо ми створили БТІ, то керівник сюди приходить, звітується, і сесія районної ради затверджує йому і кошторис, і звіти, і плани на майбутнє. То так само має і той керівник сюди приходити і виконувати. Я не бачу різниці. Яка різниця між агенцією місцевого розвитку, між БТІ, між земля і цим центром медичних послуг? Так от були пропозиції від голів депутатських фракцій. Василь Ярославович запропонував взагалі скасувати рішення про створення центру. Едмунтович Албок запропонував ліквідувати управління охорони здоров'я. Я так само вважаю, що так, в такому вигляді, як є управління охорони здоров'я, взагалі не треба. Раніше його взагалі не було. І ще й набагато краще лікували. Йосип Йосипович Борто сказав, однозначно, засновником повинна бути районна рада. Друге, розробити відповідне положення та статут підприємства та подати на затвердження сесії районної ради. Головного лікаря повинна призначати районна рада. На посаду головного лікаря потрібно призначати людину, яка не буде мати нічого спільного з політичними партіями району. Це теж один великий нюанс. Тому що ту людину, яку ви запропонували, це є ваш депутат, це є член вашої партії, і яка буде не роботою займатися, а більше агітацією. Також було запропоноване забрати права від адміністрації. Григорій Миколай Михайлович, шановні депутати, нам не треба нічого забирати. Адміністрація як підписувала розпорядження про виділення коштів, так вона і має підписувати. Тому що це є рішення районної ради, і це рішення районної ради стосується, це є пряма дія, пряма вказівка до дії райдержадміністрації. Що стосується управління цим підприємством, вибачте мені. Хто сказав, що це управління не буде проходити консультації у управлінні охорони здоров'я чи в департаменті охорони здоров'я Закарпатської ОДА? Нам нічого не заважає цього керівника
і тих людей, які будуть працювати на цій посаді, допомагати їм і сприяти у тому напрямку, який має працювати. Але ми від цього забираємо якраз політичну складову, тому що будуть обирати голову і будуть приймати рішення головного лікаря, і будуть приймати рішення не любімо чи хочеш, а будуть приймати рішення депутати районної ради. І треба буде шукати компроміс між усіма фракціями і узгоджувати питання кандидатуру також потрібно буде з усіма фракціями. І нічого страшного такого немає, що у вас написане положення, тому що закон є написаний і у нас. А це саме стаття 42 Закону України про місцеве самоврядування. Тим більше я би хотів попросити юриста, нехай він дасть свій коментар, чи маємо ми право прийняти таке положення. Питання є дискреційними повноваженнями органу місцевого самоврядування. Раз нам виносять це питання на розгляд, то може прийняти або такий варіант, який пропонує адміністрація, або такий, як пропонує Олег Вікторович. Різні райони області пішли так само. Одні прийняли такий варіант, інші – інший. Ніде ці рішення не були скасовані в судовому порядку. Тобто це на ваш розсуд. Як ви вважаєте, що яким чином ця система буде працювати ефективніше? Лише не уточнення, не проєкт, не то, що запропонував Олег Вікторович, запропонували голови фракції. Так. Я вважаю, по-перше, якщо у положенні написано, що створює районна рада, призначає керівника районна рада рішенням сесії районної ради, фінансує районна рада з районного бюджету, звільняє керівника районна рада і відповідає за роботу цього закладу районна рада. Тобто ми несемо повну відповідальність за роботу цього закладу і призначеного керівника перед громадою. Ви розумієте, ми несемо відповідальність, ми повинні потім людям сказати і дати відповідь, чого незадовільна робота в галузі охорони здоров'я на населених пунктах, наших селах. Чого незадовільна робота того керівника? Ми несемо відповідальність, а уж керує принципи практично адміністрація. Ну не може так бути. Це елемент знову ж нашого двоєвладдя. Ми якісь рішення приймаємо, а вже видаємо повний контроль потім другому органу, а ви контролюйте, а ви керуйте, а відповідальність несемо ми як районна рада. Я вважаю, що, наприклад, коли ми створили комунальне підприємство «Новини в Нагайдівщині», от створили ми районна рада, от призначили ми керівника районна рада, а коли прийшли вибори, оцей же керівник, ця ж газета повністю себе віддала одній політичній силі і одному кандидату у парламент наш. А коли інші звернулися до нього, він відмовився всім, в тому числі і нашій політичній силі. Ну не має так бути. Ми би хотіли, щоб цей заклад і цей керівник не був підлеглим, підпорядкованим і залежним від жодної політичної сили. Він був деполітизованим, він робив свою професійну справу. І тому ми пропонуємо, що керівника, кандидатуру керівника подає голова районної ради з попередньою консультацією з асоціацією сімейних лікарів, професіоналами, які знають справу і знають своїх людей, хто там може покерувати цим закладом. І з погодженням керівників депутатських фракцій районної ради, щоб там була і професійність, там була і політика. Призначає, тобто він не сам себе кого хоче, бо ми не хочемо так само, щоб він не був з партії регіону, так само, щоб був з партії ЄС. І підлеглий під контролем жодному з партії, ні одному. Тобто, щоб був деполітизований. І щоб дійсно, якщо ми призначаємо, ми фінансуємо, ми несемо відповідальність, щоб і ми контролювали. А це практично можливо, тому що є практика в других районах. Я вважаю, що цей шлях, він буде законний і він буде для нас більш приємним. Як ми говоримо, то давайте створюємо виконком і будемо підпорядковуємо всі управління, туди починаємо діяти. Відповідно, теж аналогічно, як згадувалося тут управління освіти, я чітко розмежовано. Є засновник, районна рада. А друге, чітко законом України про освіту сказано, що в галузі виконавчої влади всю
політику в галузі освіти здійснює орган виконавчої влади. Відповідно, тут чітко розмежовано. Я не розумію, просто не вникну справу і не можу зараз сказати, чому так в охороні здоров'я, але по законодавству України з освіти воно так. Це делеговані повноваження виконавчої органи влади. Якщо ми робимо виконком, значить тоді виконком відповідає за всі поставлені питання, які на ньому стоять. На жаль, я не відношуся до так званих нешанованих депутатів, як виступив Олег Вікторович. Трохи прикро слухати, що є шановані і нешановані. По яким міркам це робиться, хотілося б почути, або якщо ні, то хай буде так. Справа в чому? Ви вчитаєтеся, це є примірне положення, яке дійсно не погоджено Міністерством юстиції України. Воно носить рекомендаційний характер, тобто це як скелет, на який можна вішати ті або інші вже свої місцеві рішення. Що ще хочеться сказати? По слову підприємство. Олег Вікторович двічі сказав, що це підприємство. Це не підприємство, це заклад. Перший пункт, читайте, це заклад, який надає первинну медико-санітарну допомогу. Є різниця між трактуванням підприємства і закладу. Згідно статуту або положення, центр первинної медико-санітарної допомоги надає допомогу і є неприбутковою організацією. А рішення по підприємству і по закладу установи і організації – це трохи різні речі. Я юрист аж такого гатунку, але трошки з законодавством за 33 роки на керівних посадах, різних, у населених пунктах і так далі. Так, так, Василь Васильович, це так є, можете провірити. Ну, але справа в іншому. Справа в тому, що ми товчемося вже із кінця 2012 року. 13 грудня у цій залі було засідання головних лікарів амбулаторно-поліклінічних і всіх закладів району. Я як голова Асоціації головних лікарів проводив це засідання. Тут були присутні керівники району, в тому числі Олег Вікторович, Тетяна Дмитрівна на той час. Виступали всі головні лікарі, давали свої пропозиції. Ми хотіли би, щоб рішення остаточне приймалося після того, як будуть зроблені конкретні висновки по пілотних проєктах. Хто хоч трошки обізнаний з даною проблемою, або хотів би бути обізнаний, то має знати, що в нас є пілотні області і місто Київ, у яких реформа вже пішла. У різних областях є трохи різні наслідки того реформування. Реформування галузі охорони здоров'я може проходити в двох напрямках. Це на законодавчій основі, тобто стаття 49 Конституції України, деякі статті про органи місцевого самоврядування. І інший добровільний шлях – це з'єднання, об'єднання тих усіх амбулаторно-поліклінічних, в даному випадку, закладів, які є на території району, що вони висловили думку і так далі, і так далі. Є в цій залі і праворуч, і ліворуч люди з освіти. Якраз так склалося, що, ну, як показали тоді на нашу частину, є більше підлеглих там, де наш керівник один. На жаль, добре чи не добре, що ми в різних частинах зали, але це не мішає освіті району бути продуктивною. І я згідна з тим, що якщо керівник, або там кажуть вертикаль влади, якщо керівник із своїм підлеглим не має спільної мови, то роботи не буде. Якщо хтось думає інакше, то я багато вже бачила, багато в цій залі чула, набагато що маю свою думку, не завжди її висловлювала. Яка пропозиція моя? Давайте так, без тих кандидатур, без того, ми тут політично лише можемо вирішити. Все-таки професіонали хай це питання вирішують. Це моя пропозиція. Шановні депутати, я бачу, ми знову заходимо в питання, є в нас два варіанти. Я ще раз наголошую на тому, що я готовий до співпраці. Я притягую руку всьому депутатському корпусу і готовий співпрацювати. Давайте, щоб ми зараз знову не
прийняли якісь рішення, які потім ми будемо оскаржувати, або якісь потягнуться інші дії. Давайте від всіх фракцій. Да? Оберімо фактори, любімо, хочеш, сідайте. З усіх фракцій сідайте, домовляйтеся, створимо якусь комісію робочу, залучимо туди фахівців, кого ви захочете. Цю робочу групу поставимо досить обмежений термін, тому що фактично центр повинен існувати. Можливо, на слідуючій наступній сесії по формуванню бюджету, да, бо ви сьогодні не реагуєте на мої слова, я прошу розглянути питання, ви мовчитеся, так, по бюджету. Розглянемо питання уже відповідно всіма фракціями. Всім тоді буде зрозуміло. Нормальний підхід, я абсолютно не маю нічого проти. Убираємо фактор повністю політичний, створюємо комунальний заклад відділу охорони здоров'я, але ще раз говорю, що роль відділу охорони здоров'я там повинна бути. Сідайте спеціалісти, сідайте політики, депутати, вирішуйте питання. Я готовий його сприйняти. Сядемо на погоджувальних рядах, пройдемо через комісії, все, зробімо нормальний документ, але зробімо його правильно. Давайте, щоб я теж в такій ситуації не був, коли мені треба буде якісь рішення приймати, а вони також будуть не повністю відповідати тому, як повинно бути. Я вас закликаю до того, щоб сьогодні, зараз, коли ви будете, буде Олег Вікторович вам пропонувати голосувати за один, за другий проєкт, перед тим давайте і тоді ще попрацюємо. Я готовий до співпраці. Я гнучкий у прийнятті своїх рішень. Мене не зупиняє кадрові питання. Хто буде очолювати? Потрібен центр? Давайте його створимо. Давайте призначимо, ми будемо займатися всі разом тим центром. Дякую за увагу. Депутату Зеленяку, особисто хочу вам відповісти. По-перше, питання, шановний і нешановний депутат, ну вибачте мене, я ж теж людина, і я ходжу, і я з кимось здороваюся за руку, з кимось спілкуюся, а з кимось мені неприємно. І тим людям, очевидно, неприємно. Очевидно, що вони мене не шанують, очевидно, що я їх не шаную. І тому я сказав, ви не відноситеся до того. І ти, всі депутати, абсолютно, більшість депутатів, з ким я спілкуюся, говорю, повірте мені, щиро вас шаную, люблю, десь розумію, хоча не в всьому підтримую. Що стосується центру. Дорогі мої депутати, тут не стоїть питання, любімо, хочеш. Я як голова районної ради, я повинен захищати інтереси органу місцевого самоврядування. Я повинен захищати інтереси депутатів, які входять у цей орган. І то, що сказали, що от Олег Вікторович хоче ліквідувати адміністрацію, я не хочу ліквідувати адміністрацію, тому що це не моє повноваження. Але якщо мене запитати, чи правильно це буде, щоб ліквідувати адміністрацію, скажу правильно. Чи правильно це буде, щоб створити виконком і всіх підпорядкувати під цей виконком? Я скажу теж правильно. А сказати чому? Я скажу конкретні факти. Тому що два роки тому ми виділили в цій залі 500 тисяч на велику Кам'янську школу, і ці гроші так і не було підписано головою адміністрації для того, щоб ці гроші пішли. Чому? Тому що голова адміністрації вирішила, що вона вища за депутатів районної ради. Тому я такого не хочу. Це малесенький приклад. Лише один малесенький приклад. І таких прикладів у нас є багато. Я не стоїть питання для того, щоб от я хочу перетягнути ковдру на себе, не на себе, на вас, тому що я сьогодні тут є, завтра оголосять позачергові вибори, мене тут не буде. Але будуть депутати, будуть люди і будуть знати, до кого звернутися і сказати, ти відповідаєш за то. Якщо ти за то відповідаєш, то ти маєш впливати і приймати рішення. Що стосується відділу охорони здоров'я? Ну, Михайло Петрович, відділу охорони здоров'я до 2004 року взагалі не було. І був створений в 2005 році. Будемо говорити так, як є, відкрито. І нічого, медицина існувала, функціонувала і не було ніяких проблем. Що стосується розпорядника коштів, ну ви як головний розпорядник коштів районного бюджету, ви так само маєте право підписати розпорядження, як підписували на агенцію місцевого розвитку. У свій час. Як тепер я підписую на агенцію, на групу утримання адмінбудинку. Тому, шановні депутати, можна вирішити всі питання, всі нюанси. Питання зараз стоїть, хочеться це все комусь чи не хочеться, стоїть політичне. Стоїть питання світоглядне. Чи ми за органи місцевого самоврядування і ми хочемо самі керувати? Чи ми за то, щоб для того ми маємо тут сидіти, аби лише тільки підняти руку, так як нас просить адміністрація? Тут лише в цьому питання. Дякую.
Я би хотів сказати, якщо ми знімаємо це питання, якщо ми це питання знімаємо, то ми повинні зняти і друге питання, тому що друге питання, воно повністю підв'язано до першого. Разом з тим є пропозиція створити розпорядження голови ради, голови комісії, голови адміністрації, комісію, у якому складі? 5-6 чоловік. 6 чоловік, я думаю, достатньо буде. Сім. У складі 7 чоловік. І виділити термін один тиждень, не більше. Ні, до слідуючої сесії. Тиждень йому би прийняти рішення. До слідуючої по бюджету буде. Ну, до слідуюча сесія може і завтра буде, таке питання. А хто? Ніхто не знає. Зато ставлю питання на голосування. Ставлю питання на голосування, щоб зняти питання з порядку денного. Хто за те, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Хто голосує за те, щоб створити комісію, розпорядження голови ради, голови адміністрації і протягом тижня вже напрацювати необхідні результати. Прошу проголосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Хоча дехто говорить, що готовий співпрацювати, насправді робить зовсім інші речі. Але мені також і приємно, що до мене так само перед сесією підійшли депутати із фракції МДС і сказали, ми готові бути перед посередниками, ми готові бути гарантами, що в нас все вийде. Я вітаю такі рішення депутатів, я вітаю любий здоровий глузд. Я би хотів, щоб ми дійсно сідали і на слідуючих сесіях не сварилися, а обговорювали ті речі, чи які необхідні для району. Але разом з тим життя продовжується, і у цей міжсесійний період такі депутати, як Грига 7-12, понеділник 9-12, Кіраль Калан 12-12, Цогла Михайло Іванович 12-12, Бенце Ернест Ернестич 1 січня, Процюк Вікторія 25 січня, Борто Йосип Йосипович 26 січня, Кричколуч Леся Йосипівна 29 січня, Филип Василь Іванович 25 грудня, Іваніга Павло Петрович 28 грудня, Роман Михайло Миколаєвич 2 січня, Копинець Васильович 8 січня, Цак Іван Петрович 15 січня, Онисько Михайло Іванович 18 січня і Топ Микола Михайлович 24 січня. Святкували свої дні народження. Давайте побажаємо їм здоров'я, добра, привітаємо і побажаємо, щоб у них хоча б на сесії в їхньому житті ніколи не було ні політичних, ні сімейних чвар, а щоб завжди було добро, благодать, мир і Боже благословіння. Шановні депутати, на цьому всі питання порядку денного вичерпані. Чи є в когось зауваження, пропозиції? Немає. Дякую всім за участь у роботі сесії. Оголошую засідання позачергової 20-ї сесії Верховної Ради.